Чого, Доля, чого? Жойко, та паєш ніяли на момент. Я та тур. Масі чуй пенсенціари. А не страче пьозе, Доля. Все чекам довне стретет. Яка ж ти французин бург? Пленули на Європі, славі і на Європі, скурв! Все чехабо, чехабо, я тебе. Все не стрити, кечай, чи і не папілет. Пробу, коген деш, я фінолес. Еле, канцона, ганштін бург. Все мене, я будола, чи я стадіон і лопит. Та! Я пагубе билета дой. Кош, я мэс фай пагубе. Пачан ти, че тен дзен французи дой, а нене нох мой мох капыч. Я мэс фай. Беро ти ча бичи те пагуй ти телетер, э пош. Телетер, ко пора и ко фьярки. И куэн жорта ти? Чуш куэн жорта? А ди шиптори че мон цигарен чтым веш? А як і спост мій бах з Донгил! Кокек нос те вшір льой дой! Я мене це хом по льой ніс! Вона ме ба досте по по льой! Вона як шане те спіях ша по телевізор! Я мене веш на певна вриша! І джуй ша дурен си шпеш! Ера не ець мой тер! Кнасє! Кнас, кнасє! Шом інтересен тян кінг та європян! Ча ти ме смій жас куєш, ча ти є пке джі але чирке льой? Я шко не копин, не копин ну ке фифке. Ну ке фифке єз ве школьне. Ми са ме зон, ва ка флян, а пе фі за та філ джаджі дой. Се му кингом сой джаджі. Еле хола ке кинг, ме куле. Ва чишу чарке, але! Корла, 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 чиште е тоа да стичи, но кие ми е рече,